якщо зима для вас щорічне випробування і тест на виживання. А тепло ти дивиться? Тепло! Навчіться правильно харчуватися та одягатися. І тоді холод можна буде побороти. По-перше, потрібно вживати достатню кількість заліза. Воно міститься у гречаній каші, яблуках, куразі, чорній ікрі. Опять ти мені цю ікру поставила? Не могу я її кожен день прокляту їсти. Хоч би хліба достала. Не хочете ікри? Тоді хоча б купіть комплекс вітамінів та мінералів. Подумайте, що для вас важливіше – тепло чи модельна фігура. Не варто сідати на дієту взимку. Харчуйтеся збалансовано та ситно. Частіше вживайте гарячі напої, супи та бульйони. Організм потрібно зігрівати зсередини. Не вдається зігрітися? Можливо, винуваті цигарки. Нікотин викликає спазм судин, і ви швидше замерзаєте. Швидко мерзнуть також ті, хто страждає на вегетосудинну дистонію. А це, за різними даними, від 40 до 70% населення. Із цим захворюванням можна боротися різними фізичними вправами. Але у будь-якому разі заняття спортом не завадять нікому. І наостанок зверніть увагу на те, як ви вдягаєтеся. Тоненький светр із шерсті зігріє краще, ніж товстий джемпер із штучного волокна. Не забувайте про досягнення науковців. Термобілизна коштує недорого, але працює ефективно. І не нехтуйте прописаними істинами. Ноги та голову потрібно тримати у теплі. Будьте здорові та не мерзніть.